Вітаю вас в ефірі «Чим живе область». Я Федір Бондар. Сьогодні гість нашої студії Володимир Вікторович Вовк, голова Первомайської районної державної адміністрації. Я вас вітаю. Принагідно додам, що Володимир Вікторович на цій посаді буквально 3 тижні. Ну і перше, мабуть, запитання, з якими думками, з якими планами ви на цю посаду прийшли? Розумієте, будучи депутатом міської ради і напрацьовуючи багато програм, ми завжди міської Первомайської ради, так, завжди хотіли показати ці програми, що вони працюють, що вони зможуть приносити користь громаді. І коли йшов на конкурс на цю посаду, я чітко собі віддавав якби отчет за те, що, для чого я йду і куди я йду. Я чітко розумію, що сьогодні треба змінювати кут зору самого, скажімо так, населення і держслужбовців на те, що відбувається у нас в місті, у нас в районі, у нас в країні. Ми зараз живемо в період реформ, період змін, і це неможливо не, як то кажуть, не скористати на те, що на майбутнє нашої, як мінімум, нашого району. Ну тоді давайте докладніше, якщо вже так серйозно почали, кут зору змінити яким чином? Люди мають відчувати відповідальність, чи влада має бути ближче до людей? На сьогодні ми чітко бачимо, що держава сьогодні прийняла позицію партнера до громади. На сьогоднішній день нам дали можливість, коли ми можемо створювати самостійно ОТГ. Сьогодні ми можемо створювати бюджет, який ми розглядаємо, який утворюється знизу до верху. Сьогодні ми можемо, скажімо так, брати ті чи інші важелі відповідальності на себе для того, щоб покращувати життя на місцях. І це ж не для кого не секрет, що на сьогоднішній день за останні 2 роки це самі великі бюджети міст, сільських рад, районів. Тому як це правильно зробити для того, щоб ми дійсно сьогодні не прогавили цей момент. Момент розвитку, момент, коли ми підемо вперед і побачимо дійсно іншу країну. Тобто двосторонній рух. Звісно. Влади і звісно. Громадян. Добре. Ну тоді, в принципі, основні запитання, вони традиційні для всіх керівників районів. Що сьогодні найактуальніше, от ви прийшли на посаду, чим доводиться займатися саме цими днями, цими тижнями? Перше, що я зробив, це, звісно, це ознайомлення з колективом. Іноді з колективом перша моя теза була – давайте працювати командою. Сьогодні потрібно приймати ті рішення, які будуть не статистикою, а аналітикою. Тобто це мають бути статистичні дані, висновки, досвід і якісь предложення, як ми далі робимо в цій чи іншій ситуації. Як ми виходимо на слідуючий рік, як ми опановуємо ситуацію сьогодні. Що ми робимо для того, щоб завтра наша громада відчула, що ми не просто відбуваємо, як то свій час, а це крок вперед. Найбільш актуальне я маю на увазі, ну, враховуючи або пору року, або, ну, мабуть, нічого не сталося такого, що викликало якісь проблеми. Тим не менш, для цієї пори року що найбільш актуальне в районі? Найбільш актуальне – це ми прийшли, підходимо якраз до півріччя виконання бюджету. Так. Тобто ми вже сьогодні можемо порівняти той бюджет, який був в 2016 році, в 2017. Зараз ми бачимо, надходження в бюджет в цьому році збільшилося. Але і виклики збільшились. Збільшились тому, що вже депутати районної ради чітко розуміють, що якщо вони сьогодні не заб'ють в програму і не візьмуть на себе відповідальність за деякі соціальні об'єкти, за школи та садочки, то завтра вони ж будуть відповідальні за всі ці процеси, які будуть відбуватися на місцях. Менш того, я хочу сказати, що держава сьогодні як партнер і дає нам можливість відчути себе господарем у себе на землі. Тобто у нас сьогодні є можливість, спочатку ми отримуємо субвенції,
які направляються якраз на освіту, а з другої сторони, ми господарську базу самі на сьогоднішній день обслуговуємо. І це дуже важливо, ця поступовий перехід, як то кажуть, до господарського образу ведення хазяйства. Коли того ж самого господарства, коли є кричительний хазяїн, ми вже бачимо, де ми маємо використати які ресурси, а де ми не маємо просто займатися проїданням тих коштів, які на сьогоднішній день сакумулювала громада. Тобто думати про перспективу. Однозначно. Одне з найважливіших, мабуть, питань, яке залежить в тому числі і від районного бюджету, це дороги. Як ви оцінюєте стан доріг і які перспективи щось змінити на краще? Ви знаєте, що касається в цілому доріг. Дороги – це, як кажуть всі, нерви. Дороги – це логістичні такі складові і так далі, і так далі. Але для мене дороги – це соціальне здоров'я. Тобто людина їде в больницю, по якій вона дорозі їде, в такому настрої вона приїде в больницю. Вона їде в школу або отримати якісь папери, по яких дорогах вона доїхала, в такому настрої вона зайде до того чи іншого держслужбовця або людина, яка буде видавати ті чи інші справки. Тобто ви дороги... маєте на увазі нерви як людини. Щось... Що поєднує, чи виклики не буває? Коли ми з вами утром сідаємо в машину і їдемо на роботу, так, на працю, там, то ми чітко розуміємо, якщо ми простояли або в пробці, або об'їхали ями, то вже з утра у тебе настрій зіпсувався. А це все починається і, скажімо так, в громаді. Якщо ми зробимо сьогодні... Першим завданням децентралізації – це зробити дороги. В минулому році завдяки обласним депутатам, завдяки обласної раді, за рахунок співфінансування сільськими радами, у нас був вже, як то кажуть, опит, коли ми напрацювали і вже зробили питому вагу там, дороги Т-1504. Нам також допомагав, скажімо так, Бандурський екстраційний завод, який якраз і його транспорт переміщається по цим дорогам. Тобто сьогодні бізнес має бути соціально адаптованим, соціально відповідальним. І якраз ми всі з вами так чи інакше по дорогам ходимо, по дорогам їздимо, по дорогам передвигаються вантажі. Якби поля де не оброблялись, не гелікоптером вивозиться пшениця або підвозиться якісь будівельні матеріали або ще. Це все дороги. Тому якщо ми зараз скажемо, що це не наші проблеми, уйдемо від цього в сторону, то ми втрачаємо, опять-таки, як я кажу, соціальне здоров'я, соціальне оцю напругу, яка перша, з чим сталкуються люди. Вийшли зранку, вона по дорозі йде або їде і так далі. А що касається децентралізації, то це якраз той шлях до міста, той шлях до школи, той шлях до лікарні, де людину мають вчасно привезти, дитина взимку має вчасно приїхати до школи. Так же само повернутися звідти. Децентралізації цього процесу ми ще торкнемося. Все ж таки по дорогах, дивіться, зрозуміло, що ви бачите, в принципі, наскільки це важливо, але про механізм. От, наприклад, дехто з ваших колег, керівників районів, вважає, що абсолютно неефективна система райавтодорів. Грошей беруть багато, роботу не виконують належним чином. Ваша думка, чи сюди підключати приватний капітал, чи можливо побудувати власний асфальтовий завод, якщо нема? Як вирішувати? Я думаю, що рано чи пізно ми чітко зрозуміємо, що там, де погана дорога, зрозуміє не облавтодор, а якраз громада на місцях. І райавтодори, вони, на жаль, на сьогоднішній день не підпорядковуються громаді, вони підпорядковуються облавтодору. Тому рано чи пізно для того, щоб у нас була нормальна дорога, по-перше, це райавтодори повинні бути в тісному контакті з владою, з селищними радами, з районною адміністрацією, по-перше. А по-друге,
приватний капітал і на сьогоднішній день підприємства за час початку децентралізації, і якраз за період, це коли у нас бюджет почав створюватися знизу вверх, а не зверху вниз, і було в минулих роках перші перевиконання, вони якраз перші, хто, якщо ви зараз побачите, то частні компанії змогли закупити нову техніку. Вони стали більш конкурентоспособними. Вони більш гнучкі до ситуації, яка відбувається навкруги. І тобто ми бачимо сьогодні, що якщо облавтодор, райавтодор сьогодні не зможуть цю модель вписати на як можна якісніше в цю ситуацію, вони втрачають не тільки, скажімо так, можливість розвитку, але й вони втрачають на сьогоднішній день авторитет у влади, у місцевої влади, у людей. Тобто рано чи пізно ми чітко розуміємо, що спочатку це ринкова економіка, тобто ми маємо розуміти, що є якийсь ринок, на якому предоставити послуги має так же якісно райавтодор, як і приватний, але якість вони мають, ми маємо відслідковувати, як у частного приватного виробника там асфальту або виконувача тих чи інших послуг, так і у райавтодора. Хоча ми чітко розуміємо, що райавтодор має більший досвід. Але чому на сьогоднішній день... Досвід чого нерідко? Досвід якраз використання. Да, використання. А на жаль, сьогодні треба молоді люди, які якраз розуміють сам механізм ринку, що якщо ти не зможеш предложити більш якісну послугу, бути більш гнучким для того, щоб зробити це, якраз вписатися в цю потребу, то ніхто тобі по розпорядці зверху, як би він не давав, ти не отримаєш того обратного, як то кажуть, сигналу від громади. Коли громада скаже, да, це якісно, це супер, на слідуючий рік я хочу, щоб тільки вони робили. Тобто, понімаєте, коли ми починаємо уходити на місця, ніхто так проблеми не знає краще, той чи іншій сільській громаді, як та людина, яка живе в цій громаді, або сільський голова, який кожен день десь знаходиться. І це, мабуть, буде те, як, за рахунок чого ми будемо формувати нові якісь ресурси. Ви вже кілька разів торкалися саме громад, децентралізації. Цей процес відбувається, чи ви плануєте район громади? У нас відбуваються ці процеси, у нас вже сьогодні є Кам'яно-Мостівська об'єднана територіальна громада, але ми вбачаємо ситуацію, коли 3,5 тисячі населення, вони не до кінця платоспроможні, фінансово спроможні забезпечити себе від початку до кінця. І ще є таке питання, це питання кваліфікації, кваліфікованих кадрів для того, щоб на сьогоднішній день здійснювати бюджетні процеси, процеси пов'язані з обслуговуванням якраз соціальних потреб і так і далі, і так далі. І я вважаю, що якраз правильно те, що на сьогоднішній день прийнято рішення, що територіальна громада не може бути менш, ніж 8 тисяч населення. Тобто це вже більш спроможний бюджет, це вже більш конкурентна фахівість людей, це вже можливість створювати якийсь продукт, а не тільки бути користувачем того чи іншого. І ще про конкурентоспроможність. Ваш район можна назвати аграрно-промисловим. Так. І, наскільки я розумію, не тільки завдяки тому, що у Первомайську є промислові підприємства, які більш чи менш успішно діють, але і в районі, так? Так, є що така це? Картина. Сьогодні у нас, якщо так коротенько, це Первомайський район, це 110 тисяч гектарів, 98 тисяч гектарів – це рілля. 78 – це у нас підприємства, сільхозтоваровиробники, одноосібники. Також у нас присутні на нашому ринку, на нашій території видобувні підприємства. Це Софія Граніт,
ват граніт і які видобувають гранитно-щебеневу масу. Також у нас є таке мощне, потужне і, скажімо, підприємство, на яке, як то кажуть, ми маємо рівнятись в плані фаховості і майбутнього використання ресурсів, це якраз Бандурський маслоекстракційний завод. Сьогодні, коли ми розповідаємо про заробітну платню, а сьогодні заробітною платнею ПДФО відходить якраз до районного бюджету і є одним із самих важливих наповнювачів бюджету, то ми розуміємо, що якраз підприємство з високою технологією, там, де фах потребує вищий, ми і маємо більш високі заробітні плати. Тобто на сьогоднішній день ми розуміємо, для того, щоб збільшити бюджетні надходження, нам потрібна збільшилась сама кваліфікація, фаховість всіх, скажімо так, учасників бюджетного процесу. Тобто, коли неможливо розглядати одного чи там інше предприятие або одну людину, відокремлюючись від процесу. Це все живий огромний організм. Кожен впливає на кожного. Коли один з відділів мені каже, ми не займаємося формуванням бюджету, кажу, будь ласка, ви отримуєте зарплату з бюджету. Коли ви виставляєте ті чи інші плани, ви якраз пишете про те, як ви будете розпоряджатися бюджетом. Тобто, як же ж ви не касаєтесь до формування бюджету, ви касаєтесь, і кожен із нас, кожен несе відповідальність на сьогоднішній день, кожне підприємство, кожний робітник, кожний держслужбовець сьогодні має нести відповідальність за те, як відбувається в районі і формування бюджету, і як воно витрачається. Тому що якщо ми сьогодні не скористаємося можливістю і не закладемо той фундамент на майбутнє, то есть ми проїмо гроші. Я розумію, що сьогодні треба будувати там освітлення і так далі, і так далі. Створювати комфортне прожиття там на тих чи інших територіях. Але, зокрема, ми маємо ще створювати промислову базу, переробну базу, яка буде нести завтра кошти в бюджет, на які ми зможемо не тільки освітлення провести, а можемо і побудувати нові там ФАПи там, чи школи за якимось новим стандартом. І у вас є можливості для внутрішніх інвестицій таких? Я думаю, що інвестор у Саме в нас, промисловість, в виробництво. самий великий інвестор у нас, це ті господарства, які знаходяться у нас на місцях. Я рахую, що якщо правильно побудувати відносини і створити умови, коли людина буде зацікавлена не вивести цей чи інший капітал. Ми ж знаємо, що промисловість, вона агропромишлений і аграрний бізнес, він доволі Чи може такий почати з переробки, прибутковий. хоча б часткової первинної? Не тільки про капітали, а й про виробництво. Це все має Не зерно залежати. вивозити, а Я згоден. підвищувати вартість. Для того, щоб це починати робити, має бути соціальний договор між владою на місцях і виробниками. Якщо ми сьогодні зможемо построїти відносини, в яких ми будемо друг другу довіряти, працювати на один результат, на майбутнє, то це все можливо. Ви, от як я дізнався до ефіру, керували будівельною компанією, так? Так. До того, як стали чиновником. З вашого досвіду, ви самі або ваші колеги, вони готові інвестувати в район? Я вам Чи все ж таки ще треба працювати? скажу так, що на сьогоднішній день кожен хоче інвестиції робити там, де живе. Тобто відпочивати ми можемо їздити десь, але працювати, де ми знаємо кожен, як то кажуть, кут, знаємо кожну, як то кажуть, річку, дорогу і так далі, людей, ми маємо тут. І не тільки маємо, а й внутрішнє предрозположення у кожної людини є зона комфорту. І він не буде проти, якщо зроблять ті чи інші умови для того, щоб інвестиції лишались тут. Я думаю, що в майбутнє якраз за інвестиціями
місцевих виробників, місцевих аграріїв. Я думаю, що майбутнє якраз в побудові, скажімо так, спільно-інтересної беседи, на якої ми зможемо дивитися друг другу в очі, для того, щоб планувати, для того, щоб будувати майбутнє нашого району. Освітні питання, ну, в принципі, всіх я запитую районних керівників, чи є така проблема у них, необхідність закривати школи сільські, там, де дуже мало учнів, чи є така проблема і як вирішують? Ви знаєте, коли ми зробили об'їзд школ, комісія, це якраз підготовка до навчального року і так далі, так далі. Ми вивчали матеріальну базу, вивчали склад працівників і так далі. Я, коли зібрав цю комісію, і ми з ними розмовляли, і я у них запитав одне питання. Як люди відносяться до ситуації, коли школи потрібно укрупняти і так далі, і так далі. Дуже болісно. Це завжди, так. Це зрозуміло. Дитина має кудись їхати, замість того, щоб навчатися тут, недалеко, якщо що допомогти батькові чи мати там, у багатьох своє хазяйство і так далі. Але у мене завжди питання. Що ми робимо? Лишаємо школу, яка виглядає як продльонний клас і не дає нам сьогодні можливості звищувати навчання цієї дитини до рівня, якому він би був конкурентний з дитиною з міста. І щоб він вивчився, і коли він приїде додому, він дійсно побудує якийсь новий там, бізнес, якусь нову. Він просто буде затребуваний на цій місцевості, тому що вона буде потребувати фахівця. Чи ми дожидаємося, коли дитина, там, якщо це хлопчина, до 18 років просто йде в армію, або там десь устроїться на низькокваліфіковану працю, або він вернеться тут, і це теж низькокваліфікована праця. Тобто тут треба зробити пріоритет в подальшому. В подальшому сьогодні ми маємо дивитися на майбутнє цих дітей. Де ми їх бачимо? Ким ми хочемо, щоб вони були, і своїх дітей, де вони будуть, скажімо так, пристосовувати або навчати, або... Сьогодні школи, із того, що я бачив, та як об'їхали, все дуже залежить від хазяїна на місцях. Якщо підприємство до людей повернулося, якщо підприємство хоче, щоб батьки працювали на цьому підприємстві спокійно, вони створюють умови там, в дитячих садочках, створюють у школах. Якщо цей бізнес часто і густо не передбачає якби, майбутнього цієї місцевості, то там часто і густо такі і школи, і садочки. Але ми маємо розуміти, що великі кошти ми витрачаємо на опалення, на заробітну платню, на те, що буде підвіз дітей і так далі, і так далі. І ми маємо настільки рачительно, скажімо так, підійти до цих витрат, де садочку можливо перевести когось до школи. Бібліотеку згрупувати більш компактно, якщо це так. Наскільки ми зможемо зробити, зекономити. На сьогоднішній день гроші, які ми зекономили, це вже можна рахувати як зароблені. Якщо ми сьогодні бачимо, що є господар тут на місці, ми з ним йдемо на діалог, по крайній мірі, я дуже вважаю, що це майбутнє. Іменно діалог. Діалог, в якому ми маємо розуміти місце кожного. Свою соціальну, ну, так скажемо, роль в майбутніх цих дітей і сьогодні, щоб була нормальна старість у людей, які відпрацювали цій країні і віддали свої найкращі роки, своє здоров'я,
Вони мають відчувати, що вони не покинуті тут. Я вам дякую. Вже сплив час нашої передачі. Дякую всім, хто був з нами. Нагадаю, нашим гостем був Володимир Вовк, голова Первомайської районної державної адміністрації. Побачимось. Дякую.